Глава п'ята була справа у Грибоєдові. Оволодіння Масоліта, який очолював Михайло Олександрович Берліоз до своєї появи на патріарших ставках. Був переданий старовинний двоповерховий дім Грибоєдова, який мав цю назву на тій підставі, що буцімто тітка відомого письменника була колись його власницею. І буцімто колись Олександр Сергійович Грибоєдов читав ці тітці глави зі своєї безсмертної комедії Саме у цьому домі у круглому залі з колонами. Правда чи ні, невідомо, та й неважливо, але дім так називали, з легкої руки членів Масоліта ніхто не називав дім домом Грибоєдова, говорили просто Грибоєдов. І кожен, хто потрапляв у цей дім, відчував, що Масоліт почувається тут дуже добре, а його члени щасливі люди. Надписи на кімнатах другого поверху свідчили про багатогранні творчі інтереси членів Масоліта. Рибнодачна секція, перелигіно, квартирне питання, каса, більярдна, творчі відпустки від двох тижнів до одного року, Ялта, Сууксу, -Су, Борове, Ленінград. У кімнату з надписом Квартирне питання черга тягнулася аж від швейцарської, що була на першому поверсі. А у двері, де надавали творчі відпустки в Ялту тощо, черга була помірна чоловік з півтораста. Увесь нижній поверх займав відомий на всю Москву ресторан, де якість продуктів значно перевищувала ціни на них. Пам'ятають московські старожили, вишукані страви і відомий джаз і культурну обслугу. Пізно увечері близько 11-ї члени правління Масоліта сиділи в задушній кімнаті і чекали берліоза, який призначив засідання. Вони вже втомилися цим чеканням, виказували різні припущення щодо місця знаходження Михайла Олександровича, вже дзвонили на дачу. Перелигіно, але попали не на ту, а до Лавровича. Довідали, що Лаврович пішов на річку, розстроїлись від цього. На вмання дзвонили по додатковому, але нікого не застали. І, врешті-решт, вирішили, що Берліоз міг би і сам зателефонувати. Але у цей час те, що було колись берліозом, лежало на цинкових столах моргу і, звичайно, не могло нікуди телефонувати. Професор судової медицини і прозектор вирішували важливе питання: пришивати голову до тіла чи закрити чорною хусткою берліоза від подборіддя і так виставити тіло у грибоєдовському залі. Рівно о 12-й, всі 12 членів правління пішли в ресторан. Тут ще раз пригадали Михайла Олександровича недобрим словом, бо всі місця на відкритій веранді були зайняті, і членам правління довелося сидіти в розкішних, але задушних залах. Рівно о 12-й чоловічий голос закричав під музику «Алілуя». це почав грати відомий грибоєдівський джаз. І всі старі і молоді затанцювали. Спітнілі офіціанти хрипко і з ненавистю кричали, голос завивав Алілуя, гуркіт джазу інколи перекривався грюкітом брудних тарілок, які спускали у кухню. Одним словом, це було справжнє пекло. І було у пеклі відіння. Вийшов на веранду. Чорноокий красень з бородою, як кинжал у чорному фраку, оглянув своє володіння царственним оком. Говорили містики, що був час, коли красень не носив фрака, а мав широкий шкіряний пояс, а за ним пістолети, і голова його була пов'язана яскраво червоною шовковою хусткою. І плив під його командуванням у Криївському морі бриг під чорним прапором, за Дамовою головою. Але, здається, нічого цього немає і не було, а є лише ресторанна зала, де тане лід у вазочці, а поруч налиті кров'ю чиїсь очі. Раптом на залу наче вилетіло слово берліоз, і почали скрикувати за столами, почувши страшну новину. Хотіли послати кудись колективну телеграму, але куди посилати, кому, навіщо покотилася хвиля горя, а потім стихла. І вже почали доїдати котлети і пити горілку адже живі люди. Стало відомо, що приїхав з моргу заступник берліоза Желдибін. Він викликав з ресторану всіх 12 членів правління Масоліта і терміново приступили до обговорення питання про перевезення тіла Берліоза у колонний зал грибоєдовського дому, про вбрання цього залу, про доступ у нього у зв'язку із сумною подією. А ресторан жив звичайним життям і дожив би їм до ранку, коли б. Не надзвичайна подія, що вразила більше, ніж смерть берліоза. Через сад на веранду з вогнем у руках йшов привід. Швейцар хотів було не пустити його, але тільки посміхнувся безглуздою посмішкою і відступив. Коли привід зайшов на веранду, всі побачили, що це відомий поет Іван Бездомний. Він був босий у смугастих кальсонах, до Розірваної толстовки булавкою приколена паперова ікона, а в руках тримав запалену свічку. Поет відразу почав шукати когось, але не міг знайти, потім підняв над головою свічку і закричав, звертаючись до літературної браті, що він з'явився, що треба негайно його ловити, бо він наробить чимало лихого, що це він вбив мішу берліоза. Вічливий голос тихо і виразно запитав над самим вухом Івана, хто це він, хто вбив берліоза. Іван силився пригадати прізвище, але не міг. Пам'ятав лише, що починається воно з літери В. Він просив негайно ж зателефонувати у міліцію, щоб ті вислали п'ять мотоциклетів з кулеметами, професора ловити. Іван знову почав заглядати під столи і світити там свічкою. І тут хтось здогадався гукнути доктора. Знайшовся Доброді, що почав мовляти Івана відпочити. Іван же вважав, що вони не розуміють нічого і лізуть із дурницями. Потім вдарив Доброді у вухо. Тут накинулись на Івана і зв'язали. Через чверть години вражена публіка бачила, як виносили завернутого немов ляльку, молодика, який плакав. Плювався, намагаючись попасти в поета Рюхіна, що надав суттєву допомогу в приборканні Івана.